Переписати історію. В США оголосили, замінять дизайн 20-доларової банкноти, розмістивши на ній замість білого президента темношкіру активістку. А Дісней прибирає класичні мультфільми, які тепер вважають неполіткоректними. Дмитро Онопченко розкаже про майбутні зміни. У світі чи не кожен знає в обличчя американських президентів завдяки доларам. На одній з найбільш ходових купюр – двадцятці – Ендрю Джексон, сьомий глава держави. Політик, колишній солдат, який виріс до генерала. Посилюючи захист банкноти, казначейство за ці роки кілька разів змінювало дизайн, але портрет залишався незмінним. Втім, за Байдена, хоч він на посаді і лічені дні, і до цього дійшли руки. Президента Джексона на купюрі замінить чорношкіра активістка Герріет Табмен. Казначейство робить кроки, щоб помістити Герріет Табмен на лицевий бік двадцятки. Важливо, щоб наші гроші відображали історію і різноманіття країни. Намалювати темношкіру людину на доларах хотіли ще за Обами, але процес зміни дизайну довгий. І Трамп, а він фанат президента Джексона, щойно ставши до влади, одразу все це зупинив. Ось його інтерв'ю тих часів. Мені не подобається таке казати, але це не потрібна політкоректність. Він на купюрі стільки років і особлює те, що важливо для цієї країни. Тож адміністрація Байдена, руйнуючи політичну спадщину попередника, із перших же кроків і грошима вирішила зайнятися. Новий дизайн розроблять найближчим часом і згодом почнуть поступово вилучати з обігу гроші із Джексоном, якому тепер закидають, що він і рабовласником був, і з корінним населенням, американськими індіанцями, поводився невиправдано жорстко. Під час нещодавніх чорних протестів дісталося навіть Колумбу, якого ще донедавна шанували як людину, що відкрила Америку, ну а тепер таврують як рабовласника і пам'ятники зносять. Але коли переписують підручники історії, ну це ще хоч якось можна зрозуміти. Нові часи, нові цінності. Але коли неполіткоректними оголошують мультфільми... Студія Діснея повідомляє, прибрала з переліку мультфільмів, які можуть дивитися діти молодші 6 років, стару анімаційну класику. Фільм про слоненятка Дамбо тепер вважають неполіткоректним, адже у музичних номерах за нових обставин чомусь побачили расистський підтекст. Улюблений мультфільм багатьох поколінь про Пітера Пена дивитися теж не рекомендують, бо там карикатурно зображені індіанці. А це тепер називають расизмом. У чорному списку, хоча і цей термін тепер намагаються не вживати, також діснеївські коти-аристократи. Лише через те, що сіамський кіт, виявляється, може образити почуття вихідців з Азії. І приходницька стрічка для дітей – родину Робінзонів, яку оголосили небажаною. Тому що піратам у фільмі гримери намазали обличчя коричневою фарбою, і це теж може виявитися образливим. Зміни відбудуться і в Діснейленді. В парках у Каліфорнії і Флориді скасовують один з найстаріших атракціонів для дітей, який ще Волт Дісней особисто затверджував – «Джангл Круз» – круїз джунглями. За сюжетом, впродовж подорожі на пароплаві на маршруті з'являються ворожі племена. Здавалося б, ну що в цьому такого, але активісти знову ж таки звинувачують компанію в расизмі, мовляв, виставляєте аборигенів примітивними і злими. Ті звинувачення вже рік лунають, за Трампа Дісней ще тримався, втім, за Байдена вирішив здатися. Історію з новою двадцяткою, дизайн якої вирішили змінити, навіть попри те, що в країні явно є куди більш важливі і нагальні проблеми, свідчить про пріоритети нової команди, команди Байдена. І бізнес намагається підлаштуватися під ті суспільні настрої. Втім, іноді така самоцензура, як у випадку з мультфільмами, викликає тільки посмішку. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».